Поліцейські затримали у Тернополі працівника центру комплектування. Його підозрюють у хабарництві. Про це повідомила старша інспекторка райуправління поліції Уляна Луцько. За її словами, штаб сержант Тернопільського центру комплектування пропонував призовникам уникнути мобілізації. Вони мали придбати для нього будматеріали на суму від 20 до 40 тисяч гривень. За це чоловік видаляв з реєстру дані про виручення повістки та неявку до військкомату. Штаб-сержанта оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує провести за гратами до 10 років. Підозрюваний ситуацію відмовляється коментувати, повідомили у пресслужбі поліції. Ми телефонували до Тернопільського міського ТЦК, аби отримати їхній коментар. Нам відповіли, що позиція установи є на їхній Фейсбук-сторінці. Там вказано, що центр комплектування сприятиме проведенню слідства.